Мої шанування усім, хто у цій порі разом із Хмельницькою телекомпанією «Поділля Центр». На часі тема, і нині ми говоримо про проблеми та перспективи професійно-технічної освіти в нашій області. В нас в студії, знайомтеся, Тетяна Леонідівна Бабич, начальник відділення Національної служби посередництва і примирення в Хмельницькій області, Світлана Ігорівна Фіярська, начальник профтехосвіти та виховної роботи Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації. По праву руку від мене Сергій Сильвестрович Кучерук, директор Старокостянтинівського професійно-технічного ліцею, та Михайло Юрійович Рущак, директор Подільського центру професійно-технічної освіти Кам'янець-Подільський. Доброго здоров'я вам. І, власне, приводом для нашої сьогоднішньої зустрічі є неузгодженість законодавства і джерел фінансування для галузі профтехосвіти. З одного боку, законотворець передав ці повноваження на місцевий рівень, з іншого, по суті, не передбачив для професійно-технічної освіти коштів у бюджетах. Деякі регіони, деякі райони нашої області знайшли ці райони, міста обласного значення знайшли фінансування для профтехосвіти, але на певний час. Загалом, яка ситуація нині складається із фінансуванням професійно-технічної освіти і чого чекають освітяни, на що сподіваються в подальшому? Адже знаходиться в такому досить невизначеному стані, складно, разом з тим це не сприяє ні хорошій організації роботи, ні стимулам, немає стимулу, як на мене, і для самих працівників, та й ресурсів для розвитку професійно-технічної освіти. Пані Світлан, я попрошу вас коротко характеризувати, яка ситуація в нашій області. Загалом, наскільки мені відомо, понад 30 закладів професійно-технічної освіти в нашій області. Чи всюди ситуація однакова? Так, у нашій області функціонує 32 професійно-технічних навчальних заклади, які підпорядковані Міністерству освіти і науки. Із них це 4 центри, які функціонують при тюрмах, центри покарання, відповідно, вони залишились на державному бюджеті. І з прийняттям закону України про державний бюджет на 2016 рік, як ви зазначили, склалася трохи невизначена ситуація щодо фінансування навчальних закладів. Так, із 28 закладів, які функціонують в нашій області, 16 закладів залишилися на фінансуванні обласного бюджету. І, відповідно, ті заклади, які знаходяться в центрах, містах обласного значення, відповідно до цього закону про державний бюджет на 2016 рік, функціонуються з місцевих бюджетів, що, відповідно, склала певну таку спірну ситуацію в певних містах обласного значення. Пані Тетяно, мені відомо, що до вас зверталися колективи профтехосвіти. Яким чином, чому насамперед зверталися, яким чином ви можете їм допомогти? Ну, як відомо, Національна служба посередництва і примирення – це є державний орган, який, в принципі, сприяє вирішенню колективних трудових спорів. І, зокрема, організації трудових арбітражів і примирних комісій. І оскільки служба посередництва і примирення з початку року з прийняттям закону про державний бюджет дійсно прогнозувала виникнення колективних трудових спорів в галузі освіти, оскільки стаття 27 у нас дещо змінила фінансування оцих закладів, які колись підпорядковувались Міністерству освіти і науки. Ми дійсно, служба посередництва прогнозувала, що будуть конфлікти. І як результат у нас в розрізі і як по всій Україні, так і на Хмельницькій області з початку року було зареєстровано 4 колективних трудових спори, які ми ведемо на сьогоднішній день по галузі освіти. З них 3 безпосередньо по галузі саме по професійно-технічних навчальних закладах. Мова йде про Кам'янець-Подільський, місто Славута і про Старокостянтинів. Чому? Тому що тут кожен орган місцевого самоврядування по-своєму на власний розсуд планував фінансувати або не фінансувати, очікуючи на прийняття нового закону, ці навчальні заклади. Як результат, до нас звернулися наймані працівники. Першими до нас звернулися працівники з Кам'янець-Подільського, професійно-технічний центр технічної освіти міста Кам'янець-Подільського, де працює 263 найманих працівника. Власне, в нас є тут
представник цього закладу. Так. Скажіть, будь ласка, Михайле Юрійовичу, як склалася ситуація безпосередньо в вашому закладі? На що погодилися місцева влада і наскільки складно було з нею домовлятися? Ну, насамперед, нам зробили такий подарунок, як для навчального закладу, так і для місцевої влади, що в січні місяці вступив у дію новий бюджет і стаття 27, в якій сказано, що нас переводять на місцевий бюджет. Дійсно, під ялинку подарунок? Подарунок під ялинку. Це важкий подарунок, якого ніхто, чесно, не очікував, але закон є закон, і його треба виконувати. Таким чином, станом на 16-й рік у нас бюджет нашого навчального закладу складає 18,3 мільйона гривень. Це стиснутий бюджет, тому що потреба у нас була 29 мільйонів гривень, але яка от, знімаючи всі доплати за кабінети, за класне керівництво, за перевірку зошитів, відмінусували майбутні індексації, підвищення заробітних плат, комунальних послуг і так далі. Ми вийшли на стислий бюджет. Це також з урахуванням до 10% скорочення, яке у нас пройде в квітні, з 4 квітня, то ми вийшли на річний бюджет 18,3 мільйона гривень. Михайло Юрійовичу, по суті, це сухпайок, який не дозволяє не то, що розвиватися, він ледве дозволяє виживати. На жаль, так, але справа в тім, що якщо немає нічого, то краще хай буде той сухпайок. Ми з таких намірів і сподіваємось, що вже закінчиться перший квартал і врешті-решт настане то мудре рішення, в когось приймуть його, де почнеться нормальне існування і функціонування навчального закладу. Скажіть, будь ласка, яка ситуація? Це лише на щомісячно? Чи передбачено кошти на місяць, на квартал, на півріччя? Яким чином заклали в місцевому бюджеті? Наскільки складно було довести, що ці гроші необхідні? В січні місяці ми зверталися до сесії міської ради з листом, з проханням нас включити в мережу фінансування. І давали свої розрахунки, але, на жаль, у міста дійсно не було тих коштів, які нам потрібні. І січень місяць ми не були включені у фінансову мережу, і тому у нас виникла, ну, можна сказати, позабюджетна заборгованість по заробітній платі, по стипендії, по харчуванню, по комунальних платежах. Заборгованість по зарплаті, по комунальних платежах, вони автоматично тягнуть за собою штраф, пені, і це все знову ж лягає на ваш бюджет? В деякій мірі так. Значить, заборгованість у нас по заробітній платі на січень місяць 628,3 тисяч гривень. Нині кінець березня. Маєте заборгованість? У нас заборгованість по січню місяцю так і залишилася не виплачена, тому ми звернулися у нашу службу посередництва примирення. Ну, звернувся колектив, а відповідач, по суті, адміністрація. Тобто ви, по суті, до вас, на вас позов, так? На мене позов. Тетяна Леонідівна, я хочу просто додати. Так. Ви знаєте, по великому рахунку, із трьох колективних трудових спорів, які стосуються саме профтехосвіти, на сьогоднішній день у нас тільки залишилося невирішеним питання проплата за один єдиний місяць по Кам'янцю-Подільському, тому що от нещодавно ми зняли колективний трудовий спір з контролю, це по Старокостянтинову, оскільки проплата заборгованості по заробітній платі відбулася саме в день проведення трудового арбітражу. Аналогічна ситуація сьогодні, от перед підготовкою до нашої телепередачі, ми дзвонили у Славуту, і міський голова, в принципі, пішов на зустріч щодо вирішення проблем, і Славутський колективний трудовий спір, ми також завтра будемо писати подання про зняття, тому що там проплата відбулася. Фактично, у нас сьогодні є невирішеною оця вимога, саме по Кам'янцю-Подільському, але там була зареєстрована вимога за два місяці, це півмільйона заборгованості, на сьогоднішній день залишилося тільки 600 тисяч, більше 600 тисяч заборгованості по заробітній платі. Ми сподіваємося, що це питання буде врегульовано, тому що в кожному місті це питання по-різному розглядається. В одному місті надається позика, як це в Славуті, в місті Хмельницькому, наприклад, це питання взагалі не стоїть. Мер так скерував роботу, що місто забезпечило. На перший квартал, так? Є, і ми знаємо, що зараз готується субвенція дотаційна, на Хмельниччину розподілено 18
13 мільйонів, наскільки мені відомо. Я не знаю, наскільки говорили, нібито, що вже 7 мільйонів нібито повинно найближчим часом поступити. Звісно, що це не забезпечить повною мірою от ті питання, які у нас є конфліктогенними, але я думаю, що через тривалий час, адже закон на сьогоднішній день вже відпрацьовується, він відправлений на доопрацювання, я думаю, що воно буде врегульовано навіть і законодавчою, під законною нормативно-правовою базою, тому що питання є дуже серйозні, тому що невиплата зарплати, вона стосується закону про оплату праці, кримінального кодексу в тому числі. Світлана Ігорівна, 18 мільйонів субвенція. Що це за гроші, з яких резервів і відповідно до яких є вони ці гроші? Чи це ще лише проєкт? Скажімо так, прийнята постанова Кабінету міністрів України від 4 лютого цього року, номер 41, відповідно до якої будуть надаватися стабілізаційні дотації. Тобто це, скажімо так, свого роду допомога для закладів професійно-технічної освіти, і на область нашу перепадає 18 мільйонів, як вже сказала пані Тетяна. На сьогоднішній день департаментом освіти разом з департаментом фінансів, скажімо так, вивчається питання щодо розподілу між закладами цих коштів, і безпосередньо вже дане питання буде винесено на сесію обласної ради 21 квітня, де будуть вносити зміни до обласного бюджету, і відповідно вже вирішуватись, прийматися рішення щодо... Тобто оцих 18 мільйонів буде розподілятися наприкінці квітня? Так. На сьогоднішній день саме відбувається робота щодо їхнього розподілу. Скажіть, будь ласка, Сергію Сильвестровичу, власне, по Старокостянтинову питання начебто закрито, але яка ситуація склалася у вас і наскільки вона на сьогодні є стабільною? Ну, на жаль, ситуація в нас стабільна на перший квартал, вона стабільна, а надалі це будемо звертатись до міського голови, до сесії, до депутатів, і будемо вирішувати питання щодо подальшого фінансування. Тому що за січень, за лютий заплачена зарплата, ну, вже скоро закінчується березень, і ми надіємося, що теж буде виплачена заробітна плата, стипендія і інші виплати. Тому... Власне, рішення приймалося щоквартально, загалом сума чи по місячно, щоразу доводилося йти? Ні. Міська рада прийняла на сесії рішення щодо фінансування на перший квартал 2016 року. А питання, власне, енергоносіїв, бо з яких працювати заклад не може, будемо говорити об'єктивно. Чи воно знайшло відображення в тому фінансуванні? Поки ще не вирішено, якщо не вирішено на рівні держави і дійсно буде розподілено цих 18 мільйонів, я думаю, що ситуація надалі буде стабільна. На сьогодні поки немає даного такого моменту, що гроші розподілені, і говорити про стабільність наперед важко, тому що зрозуміло, що і Хмельницький, і інші обласні міста, вони потребують додаткових надходжень. Це буде чи резервні гроші, чи це буде бюджетна позика, ну якимось чином воно буде вирішуватись. Скажіть, будь ласка, в вашому колективі, чи доведеться йти на скорочення, аби зуміти оптимізувати і зберегти хоча б кістяк колективу? На скорочення однозначно підуть всі навчальні заклади, тому що чітко прописана норма, що протягом 3 років заборонено закривати, перепрофілювати навчальні заклади, але не більше 10% протягом 3 років, це 16, 17, 18 рік, потрібно скорочувати. Якщо брати в цілому, то колектив за 3 роки буде скорочений на 30%. Нагадаю телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60. І говоримо про проблеми та перспективи професійно-технічної освіти в нашій області. Власне, скорочення, що за цим стоїть? Я хотіла доповнити, якщо можна. Справа в тому, що наші керівники професійно-технічних закладів не сказали, що ще такий важливий аспект юридичний – це передача окремо майна. Адже коли майно не передано, то його сплачувати комунальні послуги дуже важко. І сьогодні слідуючим етапом, можливо, питань, які є конфліктогенними, це все ж таки умови роботи і праці. І оскільки мені відомо, я сьогодні спілкувалася з керівниками,
керівником Кам'янець-Подільського професійного ліцею. Він мені повідомив, що нібито світла вже у них немає, не опалюється приміщення. І таким чином ми розуміємо, що можуть бути ще і додаткові вимоги найманих працівників щодо того, що заклад не може працювати, тому що якщо... Ну, власне, це і здоров'я не лише працівників, а й тих учнів, які навчаються так, в закладі. Так, в принципі, ми прогнозуємо ще додаткові чинники дестабілізації стану соціально-трудових відносин, пов'язаних з тим, що передача майна, вона буде відбуватися, це дуже складна процедура, там треба складати ліквідаційні баланси, там треба передавати майно, і це процедура ця може затягуватися на 3 місяці, 4, якщо не більше. Тобто, а місцева влада вимагає, якщо ви передасте нам майно? Вони не вимагають, вони просто, в принципі, тут є невеличка така колізія в правовому полі, тому що сьогодні, якщо місцева влада буде фінансувати майно, яке не стоїть на балансі, то завтра фінансовий інспектор може запитати, що ж все ж таки фінансувалося. Тобто це далі буде нецільове використання коштів? Можливо, да. Тому, в принципі, це питання треба просто дуже гарно продумати 10 раз, перш ніж, чи прискорити по передачі майна, адже все ж таки забезпечення належних умов праці для найманих працівників, для учнів, які навчаються в навчальних закладах, це дуже важливо. І ми також прогнозуємо от на другий квартал, вже другі чинники дестабілізації, які можуть призвести до виникнення нових колективних трудових спорів. Служба посередництва примирення проводить багато превентивної роботи. Ми зараз спілкуємося з як з найманими працівниками, так і з адміністрацією підприємств. Ми знаємо, що наймані працівники їздили у місто Київ. Це був з'їзд профспілок, які, в принципі, лобіюють інтереси профтехосвіти. І я знаю точно, що десь на 12 квітня планується знову ж таки зібрання. І більше того, по окремих таких інформаціях навіть планується страйк з цього приводу. Михайле Юрійовичу, ви були одним з тих учасників, які були на попередніх зібраннях. Скажіть, будь ласка, що винудило стукати в столичні кабінети і чи чують там представників Хмельницької профтехосвіти? Починаючи від січня місяця, більше 20 листів було написано, відправлено в різні інстанції, до різних депутатів, до різних фракцій, до різних комітетів, до адміністрації президента, до прем'єр-міністра, до Міністерства освіти. На жаль, тільки відписки. Чекаємо, президент має підписати закон, зміни до закону, які були прийняті 4 лютого, щоб повернути статтю 27, тобто зняти і повернути нас на фінансування, так як було раніше, в минулому році. Але, на жаль, результат ми вже знаємо, зміни до закону президент заветував. Завтра повинно відбутися засідання Комітету Верховної Ради з питань освіти по цьому закону, який готують для винесення знову в Верховну Раду для його подолання вето, повторного голосування. Я хочу повернути ще декілька слів сказати про постанову 41, якою виділено 500 мільйонів гривень стабілізаційної дотації. Справа в тім, що зараз виділено тільки 200 тисяч, тобто 200 мільйонів. А по 75 мільйонів будуть виділяти щоквартально. Справа в тім, що цих коштів на наш навчальний заклад недостатньо, щоб він міг функціонувати повноцінно. На сьогоднішній день ми вже більше 10 днів як відключені від світла. Тепло в нас є, але тепло зараз і на вулиці тепло, ми його вже практично виключаємо, тільки вночі підтримуємо гуртожиток в зв'язку з економією теплоенергоносіїв. А без світла ми сидимо, ну, вірніше, працюємо. Здавалося б, енергопостачальна компанія, яка, ну, по ідеї, ну, профтехосвіта теж готує і для них так, фахівців. У нас на сьогоднішній день залишено тільки їдальня, тому що у нас електроплити, і у нас є діти-сироти, і інші діти, їм потрібно готувати харчування, то нас залишили їдальню і залишили гуртожиток. Навчальні корпуси і майстерні відключені від електроенергії. З одної сторони, правильно, тому що ми її використали, а не заплатили. А з другої сторони, а звідки ми заплатимо, якщо нам їх не дали, тих коштів? Правильно, міська влада, вона дає заробітну плату, дає стипендію, тобто дала за лютий місяць. За січень у нас, я ж говорив, уже і ще раз тобто наголошую. Тобто діти, і ті самі діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, за січень місяць не отримали, коштів ніхто, для... Ніхто нічого. Угу. За лютий місяць ми отримали харчування дітей-сиріт, отримали стипендію, отримали заробітну плату в повному обсязі. Також завтра відбудеться сесія міської ради, і я знаю, що в питання сесії включено наше фінансування,
але знову ж без комунальних платежів, тобто тільки заробітна плата, стипендія, харчування дітей-сиріт. Скажіть, будь ласка, а власне, звільнення, як би не називали, оптимізація, укрупнення, за цим стоїть звільнення працівників. Чи дасть можливість, власне, така ситуація надавати, ну, як можна навчати дітей, на, якщо не працює майстерня? Навчати лише теорії на практиці неможливо. На сьогоднішній день ми стараємось робити зміни до навчального плану і поки що проводимо вичитку теорії, але через тиждень-два ми вже змушені шукати електроенергію, і, тому що електрозварник не навчиться зварювати, якщо немає електроенергії. Та само кухар і пекар, той варити, готовити їсти і так далі, тому подібне. Сергію Сильвестровичу, якщо так поглянути на ваш заклад, вас, як вам доводиться домовлятися з комунальними службами? Чи знаходите порозуміння? Ну, чи знову ж ситуація така сама, ні, виставлені нас рахунки ситуація і борги? Краще, як в Кам'янці, ми маємо електроенергію, у нас опалюється гуртожиток, тому що дійсно навчальний заклад з метою економії ми вже його відключили. Гуртожиток опалюється, тому що там живуть і переселенці, і наші студенти, і інші категорії людей, тому то ми гуртожиток відключити не можемо. Сьогодні працюємо, ну, якщо, не дай Бог, відключать, будемо шукати такі ж виходи, як Кам'янець. Ні, значить, будемо домовлятися і виробничу практику проходити на заводі, на інших підприємствах, в роботодавців наших. Будемо звертатись до роботодавців, просити допомоги. Будемо шукати вихід. Нині є певна сума коштів, які заклади професійно-технічної освіти раніше могли акумулювати на розвиток. Зараз ці кошти йдуть куди? Кошти йдуть на заклади. Заклад вже сам собі на першу чергу визначає потребу. Можливо, так, на сьогоднішній день є від чогось відмовитися, від якогось покращення матеріально-технічної бази, а перенаправити гроші на ту ж виплату заробітної плати, виплату стипендії дітям, на харчування дітей-сиріт, так позбавлених батьківського піклування. Тобто вже на місцях навчальні заклади дивляться, відповідно з метою на сьогоднішній день з покращення вживаються заходи щодо, скажімо так, акумулювання цих коштів. Тобто, по суті, гроші, які мали би йти на розвиток матеріальної бази, вони перекидаються на вживання. Ну, так. Ситуація щодо закладів, які загалом обласного значення були, які фінансувалися з обласного бюджету. Чи знаходите порозуміння з депутатами обласної ради? Що вони говорять, що вони пропонують? У нас є профільна комісія, яка, наскільки мені відомо, вивчала це питання. У нас є створена спеціальна комісія. Так, на сьогоднішній день департаментом освіти знаходить, скажімо, порозуміння як з обласною державною адміністрацією, так і з обласною радою. На сьогоднішній день в області створена робоча група з питань вивчення функціонування закладів професійно-технічної освіти та заходів щодо її модернізації. Саме в цю комісію входять представники департаменту фінансів, представники департаменту освіти і безпосередньо депутати обласної ради. На сьогоднішній день вже третій тиждень, скажімо так, відбуваються об'їзди цих навчальних закладів, де робоча група має можливість безпосередньо на місці ознайомитися з матеріальною базою навчального закладу, побачити контингент навчального закладу, тобто поспілкуватися не лише з учнями, а й з трудовими колективами навчальних закладів. І вже за результатами об'їздів цією робочою групою будуть прийняті, скажімо так, рекомендації, пропозиції щодо подальшого плану розвитку мережі навчальних закладів. На сьогоднішній день розроблений попередній проект плану модернізації закладів освіти, який буде детально вивчено і погоджено щодо подальшого його впровадження. Скажіть, будь ласка, наскільки гостро стоїть питання от в колективах ваших? Зрозуміло, вам як і керівникам з одного боку, з іншого боку, як тобто до вас люди звертаються за зарплатою, за тим, що ви маєте забезпечити ефективне функціонування закладу. З іншого боку, ви самі опиняєтесь в такій самій ситуації, як і ваш колектив.
Наскільки вже гостро назріла ота соціальна напруга? Чи готові люди терпіти, чи все-таки настроєні досить рішуче? Якщо люди бачать, що буде, настане в кінці кінців вже нормальний режим роботи, то, звичайно, вони готові ще терпіти тиждень-два. Але в людей терпіння вже обривається. Справа в тім, що у нас немає бізнесменів, у нас немає комерсантів, у нас прості вчителі, прості майстри, які не мають свого бізнесу, вони живуть від зарплати до зарплати. І прикиньте, що вони вже місяць нічого не отримують. Вони живуть деякі на кредитках, деякі не встигли платити кредит, їм проценти рахують банки. Ситуація дуже критична. І ви знаєте, коли вони мене питають кожен день, коли що, я вже не знаю, що їм говорити. У мене самого сльози на очах вбігають. Ситуація дуже важка. Ситуація щодо виплати стипендій. Ясно, середня стипендія не така вже й велика. Студента, аби він міг, студента професійно-технічного закладу. Стипендія 300 гривень в учнів. Але прикро те, що дуже багато сімей, які живуть на ту стипендію. Тому що із далеких сіл, де немає роботи, люди сидять і чекають, коли та дитина отримає стипендію і принесе додому хоч пару рублів, щоб купити хліб. На даний час у нас багато учнів, скажу чесно відверто, ну відсотків 10, може 15, які раз в тиждень приходять на заняття і чекають, коли буде стипендія, тому що в нього нема за що поїхати. Це дуже боляче. Я хочу додати, що на сьогоднішній день питання по Хмельницькій області по виплаті заробітної плати все ж таки завдяки взаємодії і співпраці органів місцевого самоврядування і виконавчої влади врегульовано, окрім одного питання – міста Кам'янець-Подільського. Всі інші заклади на сьогоднішній день заборгованості по заробітній платі не мають, за тими даними, які є в Національній службі посередництва примирення. А що стосується стипендій? Стипендії, на жаль, ми не займаємося стипендіями, тому що юрисдикція наша розповсюджується тільки на трудові відносини, але я хочу сказати, напруга саме завдяки роботі депутатського корпусу міста Славути, міста Старокостянтинова, міста Хмельницького, це я просто так називаю по пам'яті, це і в тому числі і по Кам'янцю-Подільському, нас залишається лише один місяць по заборгованості, по заробітній платі. Тому все ж таки ми сподіваємося, що завдяки тому, що зараз кошти повинні десь вже поступити, я думаю, що це питання на другий квартал буде врегульовано. І знову ж таки, хочу подякувати, велика подяка депутатському корпусу, як і Старокостянтинівської міської ради, так і Славутської міської ради, що вони пішли на зустріч і, в принципі, ці питання врегулювали на своєму рівні. По Кам'янцю-Подільському тримаємо ще одне питання, один місяць, лютий місяць, січень у вас не проплата, січень не проплата, 685 тисяч там, 628. 625 тисяч. Ну, я думаю, що щось будемо вирішувати. Світлана Юрівна, якщо говорити про стипендії, чи є ресурс для того, аби в усіх закладах були повністю закриті питання? Так, якщо не брати, скажімо так, винятком є Кам'янець-Подільський центр, в усіх закладах станом на сьогодні за ці місяці стипендія була виплачена. Якщо поглянути в короткострокову перспективу. Ми говоримо про необхідність оптимізації, укруплення. Зараз 28 закладів. Скільки їх, можливо, залишиться після реорганізації цієї? З попереднім, скажімо так, планом, який подано на погодження до Міністерства освіти і науки України, із при здійсненні заходів модернізації із 28 до існування, скажімо так, до мережі буде включено 21. Тобто, де укрупнено, де об'єднано, відповідно, зменшиться до кількості 21. За цим стоїть зменшення кількості учнів, які будуть там навчатися в цих закладах? Ні. У нас у вересні місяці пройшло вже таке об'єднання, оптимізація мережі. До нас було приєднано два навчальних заклади – це Кам'янець-Подільський ВПУ та художній ліцей міста Кам'янця-Подільського. При нашому об'єднанні, яке завершилося 2 вересня, ми скоротили 40 штатних одиниць. І цим самим, якщо брати річний фонд заробітної плати, ми зробили економію 1 150 000 200 000 гривень. Це з відрахуваннями, нарахуваннями заробітну плату. Контингент учнівський при цьому не зменшився. Контингент залишився такий, який він був. А навантаження на тих
працівників, які залишились? Більшості було скорочено не педагогічних працівників, а технічних працівників, тобто прибиральниці, охоронці, ну, з технічного персоналу, водії і так далі. На сьогоднішній день ми вже попередили 26 штатних одиниць про те, що з 4 квітня, 4 і 8 квітня там будуть два скорочення. Ну, звичайно, люди обурені, деякі вже готують позивні заяви до суду про незаконне скорочення і так далі. Але час вимагає такого. Тобто ця хвиля скорочення, вона зачепить лише технічних працівників, чи ми вже говоримо про педагогічні склади? На сьогоднішній день вона в нас зачепила адміністративну групу і технічну. А вже, звичайно, станом на 1 вересня ми не знаємо, що як буде з новим набором замовлення, тому що по всіх інформаціях уже державне замовлення можливо, що не буде, а буде регіональне замовлення. Це є різниця між ним. І тільки тоді вже будемо бачити, що буде як. Сергію Сильвестровичу, яка ситуація у вас? Кого доводиться скорочувати і чи доводиться у вас? Ситуація трошки, будемо казати, різниця в тому, що технічних ми всіх не можемо скоротити, тому що два чоловіки сьогодні в зоні АТО служать, це водії сантехніки, другі. Ну, у нас, так як Михайло Юрійовича, буде адміністративна група скорочуватись, тому що фінансовий рік у нас розпочинається 1 січня, а навчальний 1 вересня. Тому то оця нестиковка законодавства в тому, що все-таки педагогічні, вони мають навантаження на цілий рік, і в середині року ми педагогічних працівників скорочувати не можемо. Якщо поглянути на ті ресурси, які ви мали до початку цього року, куди вдавалося спрямувати їх, і зараз куди йдуть ці кошти? Ну, зараз взагалі нікуди не спрямовуємо, тому що перше питання – це заробітна плата, стипендія, погашення комунальних боргів. Але пару років назад все-таки обласна рада приймала рішення, і ми поповнювали, будемо казати, і матеріально-технічну базу, і деякі обладнання. Ну, а останні – це такі ремонти. Зрозуміло, що поточні, не капітальні, тому що є багато питань по ремонтах. Приміщення вже такі, вони, будемо казати, не сучасні, їм по 40 років. Інші є теж, які потребують, особливо плоскі дахи, коли їх потрібно, будемо казати, постійно ремонтувати. Ну, і так, територія, інші. Ну, треба утримувати в належному стані. Скажіть, будь ласка, разом з тим, якщо поглянути на перспективу, чи є шанс для розвитку закладів профтехосвіти? В чому він? Ну, шанс є в тому, що все-таки дві нових професії, які ми відкрили вперше в Україні в галузі Міністерства освіти, тому що ці професії були в Міністерстві агропромполітики, це налагоджувальник ліній харчових технологій і оператор ліній харчових технологій для нашої молочної галузі. Тут замовником виступала і сама мерія, і київське підприємство «Укрпродукт», і інші. Тому то, якщо врахувати, що в нас Летичівський, Красилівський і Старокостянтинівський завод входять в цю корпорацію, ну от надіємося, що все-таки нові професії вони будуть. Адже наші діти, які сьогодні працювали на заводі сухого молока, в київській фірмі проходили навчання, виробничу практику, сьогодні вони знаходяться в Турції, будують молочний завод. І я думаю, що їхні батьки задоволені, і я як керівник задоволений, що зарплата в дітей в місяць 27 тисяч гривень. Я думаю, що вони з гордістю скажуть, що я навчався в професійному ліцеї. Власне, в стабільній Європі профтехосвіта є основою для успішного малого і середнього бізнесу. А в нас якось залишається так, що це лише десь... Справа в тім, що якщо не розвиватись, то навіщо існувати? От на сьогоднішній день ми закінчуємо ліцензію на відкриття нової професії, якої у нас не було на даний час, це токар другого-третього розряду. У нас є в місті Квинцеполіському завод точної механіки, який включений в «Укроборонпром». Ми теж були на такому засіданні в місті у Львівській політехніці місто Львів, де велика і гостра потреба на сьогоднішній день в токарях. Ми таку ліцензію готуємо, у нас є база, правда, вона трошки
ЧПУшні станки, вони, будемо говорити, застарілі, але вести підготовку другого, третього разу токаря на них можна, а потім будемо вже співпрацювати із заводом точної механіки, де у них є сучасні станки. Раніше була практика навчання учня на робочому місці. Воно так, по суті, є і сьогодні, але не кожне підприємство хоче зараз пускати на ті дороговаті станки, тому що, ну, самі розумієте, учень є учень, а станок дорого коштує. Ми розвиваємося на сьогоднішній день за рахунок нашого спеціального фонду. В минулому році ми заробили 1 160 000 гривень на надходження на наш спецфонд. Ну, звичайно, там більшість іде на заробітну плату, тому що всі контрактні групи, які навчаються, діти, які навчаються, кошти йдуть на спецфонд, але викладачі з нього, звичайно, отримують заробітну плату. Ну, також залишається трошки коштів і на розвиток. Тому, щоб ми повністю впали, як кажуть, пропасть, у нас такого немає, але, звичайно, хотілося б трошки краще. Світлана Ігорівна, якщо поглянути загалом на карту закладів профтехосвіти в області, маємо не лише проблеми, а маємо разом з тим досягнення в цій галузі наших викладачів, наших студентів. Наскільки мені відомо, нещодавно Хмельниччину заклади профтехосвіти представляли і на міжнародній виставці. В такій ситуації, яка зараз відбувається з фінансуванням профтехосвіти, це, ну, на мій погляд, вже так, скажімо так, на рівні подвигу. Так, ви праві, що говорити про профтехосвіту, що лише існують проблеми, ми не можемо. Нам хочеться і похвалити і себе, і похвалити наші навчальні заклади, наших учнів, наших майстрів, наших вчителів, які там працюють. І так, як ви дійсно кажете, пані Аня, 17-19 березня відбулася 7-ма міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти 2016», де нашу Хмельницьку область представляло 9 навчальних закладів профтехосвіти. Зокрема, за підсумками цієї виставки, золотою медаллю нагороджені Нетішинський професійний ліцей, Вище професійне училище номер 25 міста Хмельницького, Дережнянський професійний аграрний ліцей. Срібну медаль отримали Вище професійне училище номер 11 міста Хмельницького, Ярмолинецький професійний ліцей та бронзову медаллю нагороджено Плужненський професійний аграрний ліцей. Тобто ми радіємо тим здобуткам, які є в закладах нашої області, і так, як і всі, сподіваємося, що все ж таки всі негаразди, які є, будуть вирішені позитивно, що у майбутньому дасть можливість ще краще розвиватися нашим навчальним закладам і здобувати перемоги і результати. Не так багато загалом, якщо глянути на карту України, не так багато закладів взяло участь в виставці. Ну, скажімо так, не можна сказати, що небагато, але достатня кількість. Ну, такого представництва, як Хмельниччина, здається, так, майже жодна область не представить. Хмельниччина має чим пишатися. Маємо стипендіатів там, президента премії, маємо здобутки. Чи знаходять наші випускники професійно-технічних закладів освіти роботу в Україні, а чи все-таки більше затребування за кордоном? Наскільки мені відомо, наші перукарі відкривають власну справу, власний бізнес в Італії, в Іспанії. Так само, якщо говорити про випускників наших професійно-технічних закладів, чоловіки знаходять роботу у Франції, в Португалії за професією. А тут, у нас, в Україні? 2 роки тому назад у нас був переможець українського конкурсу фахової майстерності з професії маляр. Він отримував потім цілий рік президентську стипендію і продовжив навчання в вищому навчальному закладі. Він зараз є студентом коледжу будівництва та архітектури. Минулому році у нас було 2 призери всеукраїнського конкурсу. Це з професії водій, 4-те місце, яке проходило в місті Ніжин. І 3-те місце – монтажно-санітарний систем та устаткування, яке проходило в місті Львів. Ці наші випускники, вони вже випустились, вони зараз працюють на підприємствах, вони не продовжують ніде навчання. А стипендію отримують у нас в навчальному закладі. Ну, в нашому навчальному закладі теж є призери обласного
конкурсів, обласних конкурсів. І робота, зрозуміло, що в Старокостянтинові для них теж є. Особливо зараз заключені договори з військовою частиною, де проводиться ремонт і зберігання автомобільної техніки, інші військові частини, і вони з радістю беруть наших випускників, тому що сьогодні це потрібно, і, як вже сказав Михайло Юрійович, в нас в області є 4 підприємства оборонпрому, і ви знаєте, що в цьому році вже майже 5 тисяч нових робочих місць в 80 підприємствах України були створені. Тому то вони будуть влаштовуватись і будуть потрібні для нашої економіки. Чи змінилося, якщо поглянути загалом на карту професій, чи змінилася спрямованість наших закладів профтехосвіти? Ну, зрозуміло, що кожне відповідно до вимог сьогодення, відповідно до сучасності, то для того, щоб існувати, то потрібно розвиватися. Відповідно, навчальні заклади слідкують за ринком праці, вивчають потребу, вивчають попит на ту чи іншу професію і, відповідно, відкривають нові професії, для чого вони здобувають, отримують ліцензію через Міністерство освіти, щоб мати можливість розвиватися. Тобто відслідковується процес сучасності і відповідно до вимог сьогодення. В тій ситуації, в якій зараз опинилася профтехосвіта, чи є можливість спрямовувати зусилля, акумулювати кошти для того, аби створювати умови для відкриття нових професій? Чи ці питання залишаються, скажімо так, на кращий час? Ні, чекати кращого часу не потрібно, нам потрібно працювати. Якщо ми сьогодні зупинимось на день, то потім програємо рік. Модернізація потрібна і необхідна, це всі розуміють. Ну, просто так воно звалилось, неочікувано все. І тому нас дійсно застало врасплох і заводило в тупік. Але профтехосвіта була, є. Я вважаю, що вона буде. Сергію Сильвестровичу, чи маєте ви штрафи, пені на оті невиплачені зарплати, на невиплачені комунальні платежі? І чи знаходите порозуміння на рівні, на місцевому рівні з місцевою владою, аби ну якось або зменшити ті штрафи, або ж загалом обійтися без них? Так. Справа в тому, що от ми вивчали це питання, адже зарплата була виплачена невчасно. Справа в тому, що наймані працівники розуміють ну, злободенність питання і розуміють, що треба все ж таки якось виважено підходити до цього питання. Тому навіть на запитання, коли ми проводили трудові арбітражі, на запитання, чи будуть і достатньо вимог, інші вимоги щодо нарахування компенсації за невчасно виплачену заробітну плату, наймані працівники нам по всіх трудових колективних трудових спорах, які були зареєстровані, сказали, що вони не будуть подавати такі. Тобто не претендують, аби дайте виплатити основну зарплату. Вони розуміють це, вони дуже розуміють. І більше того, я хочу сказати, що галузь освіти взагалі за 18 років от функціонування Національної служби посередництва і примирення на Хмельниччині це вперше зареєстровані такі колективні трудові спори. І, в принципі, я думаю, що саме от завдяки тому, що педагоги, вони є толерантними дуже, вони розуміють, що сьогодні у нас відбувається реформування всіх галузей економіки, зокрема і освіти, і от треба все ж таки якось ну, з розумінням ставитися. І я думаю, що от якщо ми всі разом, і виконавча влада, і закони найближчим часом будуть більш детально прописані, ці чинники дестабілізації стану трудових відносин, вони будуть зняті. Разом з тим, освітяни терплячі, зрозуміло, а комунальні служби, комунальні підприємства? Комунальні служби будуть діяти в рамках чинного законодавства. Є договір, є угоди підписані з ними, і там всі ці норми прописані. Сьогодні... Пенсійний фонд. Сьогодні... Штрафи пені теж так само. Ну, поки ще нам не виставляли, але думаю, що будуть виставляти, тому що договірні умови є, відбудуться суди, і господарський суд, і інші суди будуть розглядати ці, будемо казати, юридичні колізії, тому що все-таки закон, тобто договір підписаний, умови підписані, і відповідно їх ми повинні дотримуватись. Тобто кошти, які були закумульовані на розвиток галузі, змушені будуть піти на штраф? Частково так. Можливо таке. Чи є вихід з цієї ситуації?
Чи це мають вирішувати кожен заклад, на, ну, скажімо, кожна місцева громада на своїх вже, на сесіях міської ради? Вихід, я рахую, що буде один, коли Верховна Рада врахує зауваження президента і прийме закон, і відповідно вже буде визначеність навчальних закладів, тоді і воно стабілізується в даній ситуації, тому що без нормативної бази стабілізувати цю ситуацію буде складно. Я хочу також додати. Буквально коротко в нас час закінчується. Буквально повинні розуміти, що у нас на сьогоднішній день відбувається децентралізація, тобто і як фінансування, і відбувається зміна поглядів, які заклади потрібні, які не потрібні, яке фінансування. Я думаю, що тут на місцевому рівні ми також повинні ці питання самі вирішувати. Не всі питання вирішує президент. Тут на місці ми повинні також деякі питання стабілізувати. От, це моя особиста хочеться думка. Сподіватися, що справді та стабільність в нашій державі настане і не лише в галузі профтехосвіти, а в житті. Дякую вам за те, що ви знайшли час, прийшли до нас. Дякую усім, хто був із нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось завтра.